За результатами поданих декларацій, мешканці області вже сплатили до бюджету понад 4 мільйони гривень. З початку року 493 громадянина області подали до податкових органів декларації про отримані у 2012 році майже 20 мільйонів гривень доходів від продажу об'єктів рухомого майна. Слід врахувати, що відповідно до положень Податкового кодексу, дохід платника податку від продажу обміну протягом звітного податкового року одного з об'єктів рухомого майна, автомобіля, мотоцикла чи мопеда у минулому році оподатковувався за ставкою 1%. Якщо ж протягом року було здійснено продаж двох та більше об'єктів рухомого майна, тоді ставка податку становила 5%. Більш як 200 платників податків задекларували майже 30 мільйонів гривень доходів, отриманих від продажу чи обміну нерухомого майна. Відтак, кажуть податківці, до бюджету області додатково надійде більш як 900 тисяч гривень податку на доходи фізичних осіб. Дохід, отриманий від операцій з продажу обміну не частіше одного разу на рік житлового будинку, квартири або їх частини, кімнати, садового дачного будинку, а також земельної ділянки, що не перевищує норми безоплатної передачі, які перебувають у власності фізичної особи резидента або нерезидента понад 3 роки, не оподатковується податком на доходи фізичних осіб. Умова щодо перебування такого майна у власності платника податку понад 3 роки не розповсюджується на майно, отримане платником у спадщину. У разі продажу протягом звітного податкового року більше як одного з таких об'єктів нерухомості, одержаний дохід буде оподатковуватися за ставкою 5% для фізичних осіб-резидентів та за ставками 15-17% для фізичних осіб-нерезидентів. Закінчується деклараційна кампанія 1 травня. Сьогодні – останній день подання річної декларації про майновий стан і доходи.